Всім привіт, доброго дня. Я радий вітати наших нових партнерів від імені колективу Західноукраїнського національного університету. Сьогоднішня зустріч відкриває нові можливості як для нашого вузу, так і для Хабейського університету. Підписуючи сьогодні меморандум, ми надаємо можливості нашим викладачам і нашим студентам долучитися до китайської культури, до китайської освіти і до китайської науки. Імені колективу Західноукраїнського національного університету я хочу подякувати нашим новим партнерам Київському університету іноземних мов і особисто пану ректору Сунь Цзень Чжуну.